Краматорський завод важкого верстатобудування має давні трудові традиції. Про це та про інновації в ході прес-конференції журналістам розповіла адміністрація підприємства. За словами директора Миколи Разживіна, 2010 рік став переломним. Стабілізували терміни виконання замовлень, інвестували більше 12 мільйонів євро переобладнання та використання новітніх технологій. Продуктивність виробництва зросла на 30%. Деякі з послуг заводу, зокрема глибоке свердлування деталей вагою понад 140 тонн, обробка кранів для нафтогазових трубопроводів та виготовлення корпусів для двигунів електровозів є унікальними. І зауважте, точність обробки на верстатах італійської фірми «Джорія» сягає аж 3 мікронів. На підприємстві особливо пишаються контролем за якістю. Для цього придбали новітню вимірювальну машину. Значить, що нам це дає? По-перше, це міжнародне признання, це стандарт міжнародний. Это, значит, мы исключили полностью, сейчас уже стараемся исключить фактор человека, который бы мог замерить, правильно или неправильно, или что-то ему повлияло, не повлияло. Машина стоит, значит, в константном помещении при определенной температуре, что дает високоточні заміри. Загалом система управління якістю Краматорського заводу важкого верстатобудування відповідає міжнародному стандарту ISO 9001-2000 та підтверджена сертифікатом технічного нагляду TÜV-Nord. Провідний напрямок діяльності підприємства – верстатобудування. Продукцію виготовляють у відповідності з побажаннями клієнтів, використовуючи перевірені новітні технології. З недавнього часу завод почав опановувати нову галузь – виготовлення башт для вітрової енергетики. Для цього придбали завод у Швеції та перевезли до Краматорська. Спеціалістів навчили провідним методам зварювання, що відповідають міжнародним вимогам і стандартам. У липні вже виготовили першу башту. Продукцією краматорського підприємства цікавляться не лише на батьківщині. В основному це на Україні, але дуже багато запросних листів йдуть вже зараз і з Росії. І от у нас з Америки навіть були некоторі. Башти для вітряків, які виготовляє Краматорський завод, мають 100-метрову висоту. Їх збирають з 6 секцій, які мають 4-метровий діаметр та довжину до 22 метрів. У ході тих процесу заготовки спочатку вальцюють, потім виконують зварювальні роботи на новітньому обладнанні. Після завершення сварочних робот производиться 100% ультразвуковий контроль сварних швов. Далі сварена секція передається на дробіструйну очистку, після цього производиться покраска. После завершения этих операций производится непосредственно сборка внутренней оснастки, внутренней начинки самой секции. До речі, внутрішнє начиння – німецького виробництва, а за фарбуванням також здійснюють постійний контроль. Фарба ж гарантує 15-річний захист від корозії. Для роботи з клієнтами на підприємстві організували сервісний центр. За словами керівництва, він підвищує ефективність і якість робіт і допомагає замовникам вирішити будь-які питання. Наразі Краматорський завод важкого верстатобудування запрошує фахівців до станків з числовим програмним керуванням. Заробітна плата – від 10 000 гривень.